Кожен експерт у своїй галузі, так керівник міського виборчого штабу, представляє сильно українців, кандидатів у депутати до міської ради. До сьогоднішнього дня я і наші однодумці, і наші кандидати ставимо питання на формування потужного депутатського корпусу, потужної фракції в міськраді заради вирішення нагальних проблем черкащан в цілому. Роботи, говорять самі експерти, попереду багато. Мовляв, черкаси потребують докорінних реформ. Перш за все, впевнений фахівець із підприємництва Сергій Крохін, потрібно змінити стосунки влади та бізнесу. Зараз вони непрозорі, чиновники надають преференції лише обраним. Відтак, третина бізнесу, аби вижити, зауважує Сергій Крохін, пішла у тінь. Якщо ми виведемо бізнес із тіні, це і дороги будуть, це ремонти во дворах, це буде і розвиття, це буде якийсь определений стимул для того, щоб в дальнейшем город розвивався. Бізнес вийде з підпілля, переконує експерт, якщо влада дотримуватиметься принципу законності у всіх питаннях. Інший сильноукраїнець запевняє, що знає, як зробити в Черкасах комунальний прорив. Причиною всіх нинішніх бід у сфері ЖКГ Микола Липкань називає брак технічних працівників і відсутність контролю за виконаною роботою. А першим кроком до вирішення проблем кожного будинку має стати паспортизація житлового фонду міста. Щоб на кожний дім был конкретный паспорт, в котором было бы указано срок строительства этого дома, какое количество жителей в нем проживает, какие проблемы у них, начиная от коммуникации, заканчивая уборкой внутридворовых территорий. Пропонують сильноукраїнці реформи в соціальній сфері. Зокрема, вони знають, як створити умови, щоб молодь не залишала Черкаси. Якісну освіту та житло можна зробити доступнішими завдяки кредитуванню, знає експерт із молодіжної політики, і як забезпечити випускників вишів першим робочим місцем. Ми вважаємо, що дане питання потрібно вирішувати за рахунок того, щоб залучати підприємців, роботодавців до того, щоб вони брали молодих людей на роботу. Як це зробити? За допомогою пільг роботодавцям. Реалізувати реформи в місті допоможе, говорять експерти, залучення внутрішніх і зовнішніх інвестицій. Більше про своє бачення розвитку міста керівник виборчої кампанії у Черкасах Анатолій Хмільківський обіцяє розповісти незабаром. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, Віка новини.